Всім привіт! З вами стрілецький клуб «Практика». Сьогодні та в декількох наступних відео будемо говорити про боєприпаси для гладкоствольної рушниці. В цьому відео говоримо про шротові набої. Давайте з'ясовувати, що таке шріт і що таке шротовий набой. Пропоную розкрити один такий набой і подивитись, з чого він складається, що являє собою шріт, яким чином сконструйовано набой із шротом. Ось так от зрізаємо гільзу. І ось бачимо шріт. За шротом знаходиться контейнер пластиковий, в який він розміщується. Зараз я його демонтую. Увага! Це контейнер, я про нього розповім окремо. І далі знаходиться порох. Ось так він виглядає. Кількість шротин рахувати не будемо. Це шріт номер 4, навіска 28 грамів. Коли людина вперше бере в руки гладкоствольну рушницю і бачить такий тип боєприпасу, в неї чомусь складається уява, що промахнутись таким набоєм неможливо. Адже там так багато таких от шротин, таких от шариків, що будь-куди не вистріли, і всі мішені будуть уражені, всі мішені будуть лежати. Це хибне уявлення. І щоб в цьому пересвідчитись, достатньо переглянути результати нашого нового проєкту «Стрілець місяця». Вони внизу будуть під відео. Так от, я вам скажу, якщо коротко, більшість стрілків, яка взяла участь в цьому проєкті, не змогла з 10 метрів без промахів вразити 6 отаких от мішеней. Так що, перше ваше уявлення, що для того, щоб стріляти шрітом, не треба цілитись, буде повністю хибним. Цілитись треба, не будете цілитись, будете промахуватись. Давайте спробуємо цей боєприпас на нашій установці Б'янчі. Так, для контролю візьмемо таймер. Старт. Щодо прицілювання, коли стріляєш ротом. Дійсно, на дистанціях до 15 метрів стрільба не потребує аж занадто точного прицілювання. Це не карабін, це не нарізна зброя. Але прицілювання, контроль за мушкою, контроль за цілком або планкою завжди має бути присутнім. А тепер давайте з'ясуємо, як обирати шротові набої в магазині. Перше, що хочу порадити, не гнатись за ціною. Якщо ви стоїте перед вибором купити одну пачку дорогих чи пару пачок бюджетних набоїв, я раджу зупинитись саме на бюджетних набоях. По-перше, ви просто не відчуєте на початкових етапах різницю між дорогими та дешевими патронами. А по-друге, не забувайте, що набої – це всього-навсього розхідний матеріал. Особисто я на тренуваннях стріляю бюджетним набоєм, а вже на якихось відповідальних змаганнях беру, для того, щоб бути впевненим в набої, беру більш дорогі. Це перша порада. Друге. Далі ми дивимось на навіску патронів. Навіска означається в грамах, вона пишеться на пачці. Тут 28 грам написано, тут 30, тут 32. Буває багато різних видів навіски. Що таке навіска? Навіска – це маса шроту, який поміщено в набой. Не плутайте, це не маса пороху, як вважає дехто, це не маса самого набою, це саме маса шроту, який поміщається в набої. Найбільш доцільно в динамічній стрільбі використовувати навіску в діапазоні від 28 до 32 грамів. Більша навіска, вона буде давати надлишкову потужність, велику віддачу, і необхідності в такій потужності просто немає. Якщо ви візьмете меншу навіску, наприклад, навіску в 24 грама або меншу, яка використовується в класичній стрільбі, наприклад, спортингу, така навіска не дозволить вам гарантовано вражати мішені для динамічної стрільби. Тобто така навіска буде недостатньою для вас. Також ви маєте врахувати, якщо ви власник напівавтоматичної рушниці,
то від навіски буде залежати, як буде працювати ваша автоматика. Особисто в мене ніколи не виникало проблем з навіскою в 28 грамів, проте я раджу все ж таки переконатись. І спочатку купити одну-дві пачки невеликої навіски і спробувати, як працює ваш напівавтомат. Якщо ж ви володілець помпи, то не сумнівайтеся, а обирайте навіску найменшого діапазону 28 або 30 грамів, і ви будете мати збалансовану потужність і збалансовану віддачу. Наступну характеристику, яку необхідно врахувати, це діаметр шроту. Діаметр шроту зазначається цифрою на упаковці. Це, наприклад, шріт номер 5, це шріт номер 4, є інші діаметри шроту. Єдине, що ви маєте знати, чим менша цифра, якою означається діаметр шроту, тим більший його діаметр. Тобто нумерація йде навпаки. Трійка – це крупніше, ніж четвірка, четвірка – це крупніше, ніж п'ятірка, ну і так далі. Найкрупніший діаметр, який дозволяється в динамічній стрільбі, це діаметр номер 3. Більш крупний шріт не варто купувати, оскільки використовувати його і на змаганнях, і на тренуваннях заборонено. Що ж до найменшого, то я раджу не купувати шріт менший за діаметр номер 5, оскільки тоді сильно падає потужність і вона буде недостатня для вражання мішеней, недостатня для динамічної стрільби в принципі. Тому діаметр обираємо в діапазоні від номера 3 до номера 5. І останнє. Остання характеристика. Вона не така важлива, як навіска та діаметр, але її варто врахувати. Особливо, якщо ваша рушниця не обладнана дульними звуженнями. Це наявність контейнеру. Шротові патрони можуть бути як контейнерні, так і безконтейнерні. Більш часто зустрічаються все-таки патрони з контейнером. Для чого потрібен контейнер і на що він впливає? В контейнер поміщується заряд шроту, і в момент пострілу контейнер разом з шротом вилітає зі ствола і забезпечує такий ефект, що шріт розкривається на більш дальній дистанції. Тобто, якщо просто і коротко, якщо вам потрібна осип на ближній дистанції, ви берете безконтейнерний патрон. Якщо вам треба, щоб осип трошки далі розкрився, влучав в мішені, які розташовані на дальніх дистанціях, тоді вам треба контейнерний патрон. Але ще раз хочу зазначити, якщо ваша рушниця обладнана дульними звуженнями, то ви цей ефект, тобто далі розкриття шроту, ближче розкриття шроту, регулюєте саме за допомогою дульних звужень. І на цьому параметрі взагалі можете не заморачуватись. В принципі, це все. Підбиваючи підсумок, ми маємо знати. Ми обираємо патрони. По-перше, не гонимось за ціною. Купуємо бюджетний сегмент. Друге, ми враховуємо навіску. Вона має бути від 28 до 32 грамів. І останнє, дивимось на номер шріту. Він має бути від трійки до п'ятірки. Якщо ваша рушниця не обладнана дульними звуженнями, дивимось, є контейнер в набої або його там немає. Це все. Я дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами. На все добре. Давай. Можна? Так. Да.